Творчість – що це? Абстрактне поняття чи щось, що виправдовує сумнівні вчинки? Щось необхідне кожному чи привілей для девакуватих людей особливих? Щось, що ти робиш, бо не можеш інакше, бо воно рветься із тебе без паузи на зупинку? Чи щось розважальне, необов'язкове, другорядне, мінливе? Мені казали, як творчість допоможе тобі подолати всю цю дискотеку, яка навкруги, як вона допоможе тобі зшити світ, який розповзається по швах зі швидкістю світла. Як те, що ти робиш таким серйозним лицем, змиє посмішку пекла, відбито на сьогоденні. Нащо ти робиш це? Вони питали мене і не розуміли, що ми робимо це, бо це ми і є. Хобі в минулому сьогодні стає професіоналізмом, який відбудовує мир. Навіть коли ти говориш у творчості про війну, гроші, повага та слава тут ні до чого, бо творчість це не конвейер, творчість це призма, творчість це те, чому категорично не потрібне питання «чому?». Чи часто ти чула на свою адресу вислів «творча людина»? Весь час тільки це і чую. Як ти ставишся до цього словосполучення? Я ніколи про це не думала, але якщо розібрати, то, мабуть, будь-яка людина творча. І я просто не дуже розумію, що саме мається на увазі. Типу, це людина, яка заробляє творчістю, чи вона просто виглядає цікаво, чи вона фонтанує ідеями, бо мені здається, що будь-яка людина може бути творчою. Мені не зрозумілий цей вислів, бо, знаєш, над ним така аура, типу, що ти трохи... Випадковості, може, або пришелепкуватись. То творчі люди, їм можна, щось таке. Якщо давати визначення слову «творчість», як би ти характеризувала? Я думаю, це в першу чергу спосіб сублімації якихось особистих травм або проблем, які людина обирає от таким чином в себе витягувати, опрацьовувати, переосмислювати. І потім у нас виходить такий результат, як якийсь творчий продукт. Тобто, можливо, це якась, типу, матеріалізована травма. Це не може бути просто творення, з позитивної точки зору? Так це теж те, що я озвучила з позитивної точки зору, тому що у нас же може бути, не тільки травма, а просто якийсь певний досвід, який ми пережили, і він нас так вразив, що ми виклали його в певну творчу форму. Ось. Ти на одному з подкастів нещодавно казала, що творчість на тему війни, вона є дуже складною, тому що якщо видавати це зараз, тут і зараз, то це вийде не так, як може вийти, якщо це переосмислити, відрефлексувати і видати потім. Так, я говорила про те, що творчість про війну наразі буде дуже емоційною, і це, перш за все, буде більше схоже на емоційну реакцію, тому що ми зараз знаходимося в цьому стані, і ми не можемо це достатньо глибоко переосмислити, щоб викласти в якусь велику творчу форму. Тобто, якщо ми кажемо про повнометражний фільм, або навіть короткометражний, то він міг би передавати атмосферу, він міг би передавати якісь події. Тобто, мені здається, це б ідеально вмістилося в якусь документальну форму, коли ми документуємо події. А говорити про якісь свої емоційні реакції, вони в будь-якому випадку будуть дуже, дуже схожі на спалах, дуже схоже на якийсь вибух емоцій, але творчість, саме кіно, воно має бути більш змістовним. Тобто ми не можемо весь фільм просто ненавидіти, ми маємо якось до чогось прийти через ненависть або через якусь іншу сильну емоцію. Ти зараз, якщо виділяти головну емоцію, яку ти переживаєш, з 24 лютого, це буде ненависть і злість, або це щось інше? Ні, вже ні. Мені здається, неможливо на протязі стількох місяців переживати ненависть і горіти, бо можна просто згоріти. І потрібно трошки енергозберігаючий режим вимкнути і подумати про себе, попіклуватися про себе, щоб у тебе там весь час не горіла дупа.
Ось, тому я зараз та вже нічого насправді не відчуваю. Ну, тобто там періодично з'являються якісь новини, які тригерять певні емоції, але це дуже швидко зникає. І я зараз просто дійшла до якогось дуже холодного стану розуму. І це дійсно, як на мене, гарний спосіб зберігати себе в нормальному стані ментальному в першу чергу. Окрім плашки, яка вилізе на екрані, давай розкажемо, чим ти займалась до війни. Які? До повномасштабного вторгнення? Так. До 24-го я була, де я зараз є, режисером анімації. Я знімала дуже багато реклами, саме анімаційної, здебільшого в техніці стоп-моушен. Також я ілюстратор або ілюстраторка, малюю дуже багато і загалом рухаюсь в сторону більш повної форми, типу повнометражний фільм або повнометражний мультик, або короткометражний фільм, короткометражний мультик. Ти зараз працюєш над цим? Так, чи це якийсь довгий процес, типу, до те, що в мене в голові сидить, це доволі об'ємна штука, і мені здається, що це не рік і не два. Тому зараз мені просто потрібно скласти це все в певну зрозумілу форму і структуру, викласти на папір, і я вже матиму над чим працювати. Але зараз я в стані збору інформації, якихось витягування спогадів певних. Ось, якось так. Ну і є купа коротких задумів, які підходять як типу гівка в Інстаграм або щось маленьке, що можна зробити швидко і просто типу сублімувати якусь маленьку штуку. Чи була в тебе з 24 лютого якась пауза в твоїй діяльності? І якщо так, то який це був час? Це тиждень, 2 місяці? Так, була. Доволі велика, то було кілька місяців, тому що мені просто треба було справитися з шоком, вирішити певні побутові питання, яких стало доволі багато. Мені потрібно було там з перших чисел березня змусити батьків виїхати з Ірпеня, що було доволі складно. Потім зрозуміти, куди ми там перемістимося всі разом. Потім взагалі зібрати кабіну з цього всього приводу. І я змогла саме взяти планшет і малювати. У мене було багато спроб ще, коли ми тільки на початку сиділи в укритті і ночували там. Я просто брала з собою планшет, але в мене нічого не виходило. А потім ми опинилися в Карпатах, і вже там я змогла повноцінно малювати, і воно просто полилося. Ну ось всі кажуть, що це етап. А чому він не може продовжуватись рік або два? Коли він закінчиться, це дуже дивно. Чи він потрібен? В мене немає прикладу іншої країни в таких обставинах, де такий етап був, і потім з'явилась культура, я цього не можу згадати. Ну, типу, я завжди приводжу приклад британської музики. Так, були артисти, які там якось відсилались до середньовіччя, або до лицарів, або до короля Артура, але на цьому не будувалась культура в них. Ну, типу, вони не перекладають айвенгу всі в свої тексти, або в свої картини, або в те, що вони роблять. Як взагалі для творчої людини, для того, хто працює у культурі або у мистецтві, як знайти цю грань, щоб не перейти в... Розповідати про війну можна як завгодно, щоб не перейти в концентрацію там Путін вмри чи русський воєнний корабль. Як ти для себе це? Мені здається, потрібно дуже багато про це думати, а потім вже робити. Ну, тобто зараз особисто я, коли щось роблю, мені прям дуже важко, тому що я дійсно боюся впертися в картинки, там, де дівчина з косою, з вінком в вишиванці, з байрактаром в руках, або там з жавеліном, і от вся ця супер рафінована картинка, тут все поєднали, і війну, і все. Ось, тому я більше пробую працювати з образами. Ну, тобто, типу, ми ж можемо по-різному показувати і зображати зброю. І тут питання, типу, вона як буде виглядати і кому в руки ми її даємо. Це доволі складне питання. Тут потрібно думати і в першу чергу поставити собі питання, типу, що ти хочеш цим сказати.
І взагалі в чому ідея? Ну, тобто ідея має сформулюватися в одне речення, і тут головне, щоб автор сам зрозумів, що він хоче. Тому що якщо це просто типу гоцання на тих же символах, про які ми сьогодні говорили, ну це беззмістовно. У всьому має бути свій зміст. І ми можемо розказувати не тільки ж історію про саме війну, війна на війні. Ми можемо говорити про певні події, які пов'язані з війною, але не напряму. Ну, тобто це... Ну, це питання, це кут зору. Так, ну, так. Ти ж можеш по-різному розказати, там, Потрібно через себе, просто через окрему історію. самому подумати про те, що, навіщо я це роблю, щоб що. І це, в принципі, головне питання, на яке потрібно собі відповідати. Це важливе питання, його, мені здається, дуже багато людей не задають сьогодні в різних абсолютно сферах. Ну, насправді це питання доволі сильно гальмує творчість, тому що ти більше думаєш, ніж робиш. Але, мабуть, так воно і має бути, коли ти вже плюс-мінус зріла людина, яка награлася і отримала ремесло, і коли ти вже можеш гарно зробити, і ти знаєш, що будь-що ти зробиш гарно, треба вже трошки рухатися в сторону змісту і того, що ти туди вкладаєш. Тому що просто красиві картинки нікому не потрібні. Вони не несуть в собі нічого, окрім естетики, яка може бути не всім близька. Дуже багато сьогодні кажуть, що мистецтво або культура – це є зброя, і що вона... Ну, це є ідентифікатором того, що відбувається в країні, це дзеркало суспільства і так далі. Ти згодна з цим? У мене як нещодавно ми знімалися в одному документальному фільмі, я і декілька ще митців, і нас просили сказати на камеру, що мистецтво – це моя зброя. І я сиджу перед камерою і кажу, ні, мистецтво – це мистецтво, а зброя – це зброя. Ну, типу, це як казати, що, типу, я стою на мистецькому фронті. Ну, мені не подобається. Я люблю більш чіткі визначення і більш реалістичний підхід. Ну, тобто, якщо людина на фронті, вона на фронті. Якщо людина зброя, це, типу, зброя. А мистецтво – це мистецтво, і воно виконує свої функції. І, типу, ним нікого не вбивають, умовно. Воно дійсно дуже допомагає як митцю, так і глядачу. І це дійсно дуже потрібно і дуже круто, але мені здається, що все одно слід називати свої речі своїми іменами. Ти слідкуєш зараз за музичною українською сценою? Я розумію, що з'явилося дуже багато нових виконавців, і кожного дня їх з'являється все більше і більше. Є декілька, які мені подобаються, які почали якраз не так давно щось робити активно. Може, і до того робили, просто зараз вони зачіпають доволі актуальні теми, тому там мені в добірку на Spotify рандомних пісень вони потрапляють. Ось, але періодично я просто... Я не знаю, як до цього ставитися, коли там просто дивишся останні популярні треки в Україні, а там оце все. І це дуже шароварно, неошароварщина, називаємо це так. І стає якось трошки від цього крінжово, але в принципі я розумію, що це має бути, бо є попит на це, очевидно. Ну, попит створюють, ну це ж з двох боків можна дивитись на це. Попит є на все, що завгодно. Ну, дивлячись, як ти його подаєш людям. В мене претензія основна. Я думаю, що це стосується не тільки музики. Що артисти, в яких вже є аудиторія своя, в яких вже є охоплення, що вони навіть не спробували якось трохи креативніше підійти до теми. Ну, не в лоба. Ти розумієш, у нас просто зараз стоїть дуже серйозна задача придумати образ, умовно, українця і українства, саме наш, який існує і який може бути тотожним до реальності. І це певна річ, яку потрібно нащупати, і ці теми, які потрібно самому зрозуміти, тому що те, що нам нав'язувалося весь час, от воно
Зараз цю творчість, яку ми бачимо там умовно у популярних нових артистів, це ж все дуже сильно шароварно. Ці всі речі, які не дуже сильно стосуються української культури, образи українців. Ось. І мені здається, це ще не викристалізувалося. Ми ще самі не дуже зрозуміли, у що це запакувати. У мистецтва свої функції, на твою думку, які? Мистецтво допомагає розібратися зі своїми проблемами, допомагає допомогти розібратися іншим людям з проблемами, можливо, показати якісь інші шляхи, розширити свій кут зору, розказати про якісь речі, які люди навіть не могли собі уявити. Воно, в принципі, допомагає поставити голову на місце або подивитися в той бік, в який потрібно. Чи є різниця між українським мистецтвом і, наприклад, дуже часто це порівнюють, мистецтвом російським? Це я кажу про дзеркальність, віддзеркалення суспільства. Ти аналізувала цю історію? Про це я не думала. Віддзеркалення суспільства. Я, мабуть, не так сильно заглиблена в сучасне російське мистецтво, щоб якось його аналізувати. Я розумію, що воно більш комерційним завжди було, і вони завжди дивилися в якийсь інший бік. Тобто вони не дивилися на свої якісь певні події або цінності. Вони робили те, що подобалося іншим людям, і за що вони отримували гроші, і це був, такий вічний двигун з грошима. Як мені здається, я так це бачу. А українське мистецтво, воно, мені здається, більше про людину сьогодні, більше про те, що вона відчуває, що вона переживає. Це іноді може бути занадто щось переживаюче, але тут залежить від того, про що ми говоримо, про який саме вид мистецтва, бо все різне. Мені здається, в мене є теорія, якщо казати, знову ж таки, про музику, що однією з причин, через які Росія дійшла до того стану, в якому вона зараз перебуває, це є на всіх ланках, у всіх сферах культурне спрощення, тотальне. Тобто суспільство примітивізується, відпадають якісь, можливо, цінності, які мистецтво має або культура має закладати, якась рефлексія. Тобто ми бачимо приклад, на який можна подивитись, як у якомусь зоопарку або консткамері, як розвиваються люди, якщо мистецтво спрощується. Воно, якщо брати музику, спростилось вже до такого рівня, до якого неможливо було. Там було десь 5-10 артистів, які щось робили, а все стало доволі примітивним. І ми бачимо, як ці люди сприймають взагалі інформацію. Мені здається, це сталося здебільшого через натягування і запозичення образів і спрощення їх. Тобто, якщо ми маємо там певний пласт культури якогось народу або країни, вони перетягували, але робили це так, щоб це було максимально зрозуміло, виокремлювали якісь найяскравіші фактори, або візуальні, або змістовні, мабуть. Ось, і це все розганяли до абсурду, мені здається. Хоча теж залежить, якщо ми зараз говорили про якийсь конкретний приклад, то було б, мабуть, простіше. Я просто думаю, що і боюся того, що деякі речі, які ми намагаємось повторити, відпав зараз російський взагалі культурний цей пласт, який був, культурна експансія, який називають. І ми якісь речі, які в них були, намагаємось переосмислити і дати заміну свою цьому. Чи вона потрібна в такому примітивному вигляді, як там? Краще свій поганий контент, ніж російський поганий контент. Краще, це дуже банальний приклад. Нам потрібен, кажуть зараз, нам потрібен наш Моргенштерн. Нам потрібен наш Моргенштерн? Нема. Нема і не буде. А треба він чи ні? Та мені ні.
Мені здається, що людям треба награтися в всі ці речі, про щось забудеться, знайдеться щось нове. Ну, типу, мені здається, тут має бути таке поступове перетворення, якщо комусь хочеться. Я знайшла український кальян-реп, причому там, по-моєму, з заповіту є певні рядки. Так. Але все це під щось дуже схоже на «Прости Господи, Міяхін» і «Еншпіль», але українською мовою і, типу, з віршами Тараса Шевченка. І я така, ого, це, типу, що це таке? Як воно взагалі виникло? Це, типу, супер дивно. Але я розумію, що, типу, людям трошки зараз хочеться і такого, і я не буду їх засуджувати. Ну, типу, хай буде. Як воно потім буде? Я не думаю, що це має якесь велике майбутнє, бо воно вже мертвонароджене. Якщо я не помиляюсь, ти викладала фото, як росіяни були або у батьків у твоїх, або десь на роботі, і що від них, ну, що вони залишили по собі. Це я вірно все перепам'ятаю? Так. Що це було? Це в Гостомелі, у моєї мами є стоматологічний кабінет, і там великі приміщення, там ще офіси. Ось, і вони там деякий час жили, бо там доволі така зручна локація з точки зору розмежування між містами. Ось, і вони позалишали сміття і нечистоти, вони, типу, їли і гадали в одному місці. І, ну, ми розуміємо, що там були туалети, і не один, але вони їх проігнорували. І дуже цікаво, що вони, ну, там був сейф, і вони його не чіпали взагалі, але вони вкрали пластиковий настінний годинник. І я дивлюсь, така, думаю, ну, цікаво. Я дуже часто чую, що ось якраз культура має впливати на це. Ну, тобто, якщо вона є, і якщо вона нормальна, то люди так не мають робити. Це функція культури або культура, чогось мабуть, іншого? не добиває до російських глибинок. Ну, типу, в неї культурний радар, він працює не так, покриття не дуже далеке. Ось, ну, так, культура має впливати. Ти принаймні можеш подивитися, як люди себе поводять, типу там в кіно, або ще десь книжку почитати і перейняти. Ми ж все можемо перейняти, що дивимося. Ти людина, яка працює з естетикою, з візуальними якимось штуками. Для цього, можливо, я помиляюсь, якийсь, треба мати цю насмотреність, як кажуть, і якийсь карбується в тебе смак. Виходячи з реклами, яку я бачу досі на вулицях різних міст в Україні, виходячи з медійного контенту, який я бачу по телебаченню, музичного контенту і так далі, я розумію, що я нікого не звинувачую в цьому і нікого не хочу цькувати. Але я розумію, що місцями, скажімо так, є проблема зі смаком в нашій країні. Тобто, якщо я дивлюсь на топ-чартів українських і топ-чартів британських або ірландських, у всіх трьох попса, але вона там, якось є там цей смак. Я думаю, в різних сферах так само. Що має впливати на смак, як це відбувається? Можливо, це функція якась там Міністерства культури чи держави, чи це повинен кожна людина виховувати своїх дітей там на якихось наративах мистецтва високого. Що не так? Або, можливо, тобі здається, що все добре? Слухай, мені здається, що українців зі смаком все добре, просто лізуть в очі якісь найгірші приклади тої ж реклами. Я думаю, що стосовно, якщо говорити про базові речі, то у міста має бути дизайн-код. І реклама зовнішня має чимось регулюватися. Тобто мають бути якісь правила, які заборонятимуть розтягувати величезний банер на всю будівлю і щоб він насилував в очі людей, які проходять повз. Тобто тут потрібно трошки і з точки зору закону це врегулювати. Тобто у нас є закон, де ми не можемо там голу жінку на банер помістити. Вже добре.
або не тільки жінку, чоловіка, мені здається. Ну, просто не можна через секс продавати якісь товари. Стройматеріал зазвичай. Це насоси. Ну, оцей банер, він ще біля Ірпеня, я зараз висів, я приїжджала, думала, ось, вже добре. Як саме це зробити, я не дуже поки що розумію, але мені здається, що певні там речі треба обмежувати по кольорам, або по розміру, або ще по чомусь. Ось. А так, загалом, все насправді залежить від того, що ти шукаєш і яких ти зусиль докладаєш до того, щоб знайти щось красиве. Ну, тобто, звичайно, якщо ти будеш ходити по вулиці, до речі, там раніше була ще купа мафів, які світилися неоном і лівобережно виглядали як Blade Runner. Ось, що доволі прикольно вночі. Ось, зараз вже мафи поприбирали дуже багато де, що теж добре. Ось, а якщо тобі потрібно знайти щось особливе, то потрібно просто шукати, знайомитися з тим, які зараз є в Україні митці сучасні, та подивись на ті ж картини Криволапа, наприклад. Він Безумовно, я хотів би, щоб на них дивились і про ці картини знали трохи більша частина суспільства. Воно не транслюється з тих каналів, якими ця частина суспільства користується. Проблема маркетингу. Ось ти знаєш, що зараз, наприклад, є виставка Криволапа в Києві? Ні, не знаю. А я знаю, тому що я спеціально поцікавилася цим, або там побачила у когось зі знайомих сторіс. А мені здається, що про такі події потрібно добре комунікувати. Можливо, на це немає таких великих бюджетів, але тут вже тоді наша задача комунікувати про те, що там, друзі, у мене там є там виставка така-то, подивіться на неї. Там я завжди, коли бачу якусь класну виставку, я пощу це або собі в телеграм-канал, у мене такий невеликий, де я більше для себе це кидаю, щоб запам'ятати, або в сторіс. І так передається інформація, або там в Твіттер написати. Ну, тобто це ж круто, і люди дійсно ходять, тому що люди теж дуже спраглі до українського мистецтва, особливо зараз. Просто їм потрібно про це казати і говорити. Бо теж дуже важко, коли там кожні вихідні я думаю, куди піти, і тут я починаю гуглити виставки Київ, і треба розбиратися, шукати, потім заходити на сайт цієї галереї, подивитися, чи вона є, чи немає. Ну, це не дуже зручно. А коли щось незручно, то люди зазвичай не доходять до цього. І тут потрібно дати цим подіям більше авернесу і зробити їх зручнішими з точки зору, як взагалі доритися до цієї інформації. Ти складаєш враження людини, яка дуже багато чого робить. Ну, тобто в тебе виходить якийсь контент, ти встигаєш там прийти на інтерв'ю типу цього, виходять якісь там стоп-моушен роботи, арт, все що завгодно, ти постійно продукуєш цей контент. Зазвичай ілюстраторки і ілюстратори, яких я знаю, і взагалі творчі люди, про яких ми розмовляємо сьогодні, вони багато рефлексують, думають, багато зайвих рухів, але вони дуже мало виробляють. Це ми до цього зараз повернемось. Розкажи, як влаштований твій день, якийсь середньостатистичний? Зазвичай я прокидаюсь десь о 10-й. Хотіла би прокинутися о 12-й, але треба о 10-й. Збираюся, вигулюю собаку, п'ю каву, їду на тренування. Після тренування їду або додому працювати, або кудись на зустріч, або в залежності від того, що я маю зробити, або на зйомку. Після того, що це відбувається щось, я точно їду ввечері додому. Зараз я ще там вівторок-четвер проводжу курс онлайн по ілюстрації о 7:30 там до 10:00. А так, то я сиджу вдома, малюю, або роблю роботу, або думаю, або шукаю референси. І так я, в принципі, можу і до 3-ї ночі просидіти, якщо є якась штука, яка мене займає, або яку потрібно зробити. Ти не лінива людина. Як ти себе характеризуєш? Насправді дуже лінива, але треба розуміти, що таке лінь взагалі. Лінь – це коли ти чогось не хочеш робити. А не хочеш ти це робити що? Просто лінь не буває. Якщо ти стомився і хочеш полежати, це одне. Якщо ти хочеш лежати, бо ти не хочеш щось робити, бо боїшся через щось, то це інше.
людина просто не може бути лінивою. Людина може бути, типу, лінивою, бо закомплексованою, або лінивою, бо стомилася, або ще щось. Ну, це набагато глибше питання, ніж всі думають. Коли ти зрозуміла для себе, або тобі хтось пояснив зі сторони, або ти сама відрефлексувала це, коли ти зрозуміла, що ти професіонал і що в тебе все ок? Це дуже важливе питання для багатьох митців, особливо молодих. Та мені здається, питання в першу чергу самооцінки і того, наскільки світ і індустрія тебе потребує. Ну, тобто, я розумію, що деякі речі я можу зробити добре, а деякі речі я можу зробити добре, якщо візьму ще когось найму. І це абсолютно нормально, бо не потрібно все самому робити, потрібно деякі речі делегувати. І якийсь момент, коли я зрозуміла, що я не хочу більше намагатися всім подобатися, воно якось в голові саме все стало на місце. Ну, тобто, бо бажання всім подобатися – це насправді дуже велика проблема, якою багато людей страждають. І коли ти просто все це відпускаєш і робиш те, що тобі подобається, тобі особисто, а не комусь, ти не обслуговуєш всіх навколо, ти в першу чергу думаєш про свої потреби, самовираження, то все якось стало краще, і я зрозуміла, що типу, ось є якась задача, я можу її зробити класно, я можу передати все, що потрібно. Тобто, якщо це реклама, я можу добре прорекламувати продукт, його куплять. Якщо це якась моя творча задумка, то я можу її зробити, і я передам повністю те, що хочу сказати. І, в принципі, ось якось так. Це було поступово, або не пам'ятаєш самої лінії ось цієї, коли ти це зрозуміла? Це просто якось воно з роками, щоб це там, з досвідом? з'явилося, потрібно дуже-дуже багато всього робити. Робити. І з часом ти вже виходиш на той умовно виходиш на умовний рівень, де ти розумієш, що будь-яку задачу ти можеш зробити. І тут навіть не питання в твоїх особистих скілах, тут питання в тому, наскільки ти можеш викрутитися і наскільки креативно ти можеш вирішити задачу. Ну, тобто, бо не обов'язково там іти прямо вгору, можна її обійти і все одно зробити все так, як потрібно. Креативність – це талант чи це м'яз? Та, мабуть, м'яз. Ну, типу, це ж... Так, цьому можна навчитися. Ну, я дуже часто помічаю за собою, що деякі речі я, типу... Це дуже класно, коли скелелазання. Знаєш, ці є клуби, де ти приходиш і лазиш по скелям. Я це дуже добре зрозуміла, нещодавно ходила, типу, ти ж можеш... Ну, тобто в тебе є штучки, за які ти цепляєшся руками і ногами. І ти можеш лізти прямо, але насправді ти можеш десь там за одну штучку 2 руками, десь там так вигнутись, десь там так вигнутись. І ти з першого разу просто тупо лізеш. А коли тобі починають трошки підказувати, то в результаті ти опиняєшся зверху просто тому, що ти зміг зробити це більш ефективно, і тобі підсказали, як, типу, обійти цю проблему. Ось, мені здається, в житті те ж саме. Як відбувається твій відпочинок? Як ти відпочиваєш і чи часто ти це робиш? Я кажу про відпочинок як кожного дня, так і відпустки. Як в тебе влаштовано це? Я сплю. Зрозуміла відповідь, да. знайома. Спати класно. Спати класно. Як відбувається мій відпочинок? Ну так, спершу треба виспатися, потім можна сходити на спорт або не сходити на спорт, можна щось смачне з'їсти. Ну, тобто робиш все, що хочеш, і не робиш роботу. Що в тебе відбувається з точки зору, це називають богемне життя, вечірки, кав'ярні, багато спілкування, комунікації з різними людьми? Скільки ти приділяєш цьому часу? Я взагалі майже ні з ким не спілкуюся. У мене є декілька людей, з якими я стараюся регулярно бачитися, бо вони мені цікаві, подобаються і мені з ними дуже комфортно. Але я дуже сильно не люблю, коли кудись збирається купа людей, які між собою знайомі, і вони щось розмовляють. Ну, типу, мені, правда, дуже некомфортна комунікація в групах, і я вибираю здебільшого індивідуальне спілкування, тому що таким чином я можу сфокусуватися на чомусь. Бо коли це комунікація в групах, дуже багато різних думок і фраз, які летять зі всіх сторін, і я, мабуть, не настільки швидка, щоб
Або я просто не дуже поверхнева. Мені не дуже подобається, коли щось відбувається поверхнево, і я намагаюся скрізь шукати щось типу глибше і цікавіше, особливо якщо стосується комунікації з людьми. Мені здається, просто що це вбиває якраз креативність і вбиває твою індивідуальність. Дуже легко розмовляти і обговорювати якісь віртуальні кейси, проєкти або ідеї. Це, мабуть, іноді потрібно робити, але особливо, мабуть, що в Києві для багатьох людей саме це стиль життя. Це є творчість, креативність і творення чи ні? Я не знаю. Я просто завжди, я дуже закрита з точки зору якихось компаній. І, знову ж таки, я не люблю знаходитися там, де багато людей, особливо, якщо потрібно спілкуватися. Я дуже часто поводжу себе не дуже добре в компанії, бо я просто сідаю і мовчу, або дивлюсь щось в телефоні, що мені цікаво, або дивлюсь телевізор, або просто сиджу і думаю, я не приймаю участь в бесіді. І це не означає, що я якась погана або зверхня. Це означає, що мені зараз не цікаво, і я можу з вами побути, але я не хочу розмовляти, бо в мене, мабуть, не дуже велика ця соціальна батарейка, і вона дуже швидко витрачається. Я прям стомлююся, якщо я багато з кимось спілкуюся, особливо якщо спілкування інтенсивне. Тому мені важко судити, що саме творчість. Мені здається, що певна комунікація між людьми все-таки має відбуватися, а яким чином, це вже вони самі обирають. Я б не витрачала стільки часу на сидіння в умовній кав'ярні просто так. Я туди йду, щоб або з кимось побачитися, або попрацювати собі за комп'ютером, або посидіти, потупити. Але мені здається, все, що я роблю, знову ж таки питання, щоб що. Куди я йду, навіщо і що я там буду робити. За що ти любиш те, чим ти займаєшся? Те, чим я займаюся, я люблю здебільшого за те, що я можу візуалізувати будь-яку думку, яка у мене в голові, і дати їй якусь умовну матеріальну форму. І це дуже круто, насправді, тому що можна придумати будь-що, і потім це будь-що можна зробити і показати комусь ще. А не тільки на словах, а й в візуальному. А можна відділити, ти робиш це в першу чергу для себе чи для людей або навколишнього світу? Ні, я це роблю в першу чергу для себе. І я особисто вважаю, що люди дуже егоїстичні, і будь-що, що вони роблять, вони в першу чергу роблять для себе. Навіть якщо вони думають, що це для когось, ні. Мені здається, що в першу чергу, щоб задовольнити себе, отримати якісь від цього соціальні блага. Тому я думаю, що все це для непогано. себе. Маша, дякую за інтерв'ю. В кожному випуску ми знайомимо наших глядачів з кимось із цікавих сучасних українських артистів. Сьогодні такий артист – це Віорія. Дякую. Мої клавіші глючать, коли пишу тобі. Вони краще за мене, знають, хто ти такий. Передбачуваний дуже, на почуття байдужий. В твоїй голові вульгарна калюжа. Підпускав, і я стала від тебе залежна. Відпускав, і мені було так бентежно. Та немає більше часу і бажання мені намагатись розібрати, що в твоїй голові. Ти такий, як і усі. Я закохалася у погляд, що дивився так на всіх. Ти схожий на кохання, але насправді ти як всі. Ти такий, як і усі. Ти такий, як і усі. Ти такий, як і усі. Не потрібен мені. Ти такий, як і усі. Ти такий, як і усі. Ти такий, як і усі. Ти такий, як і усі.
Неважко уявити, що в твоєму діректі один той самий текст надсилаєш кому-небудь. Ти любиш не за очі, тебе не цікавлять дії. Ти любиш тільки тіло, хоч це не моє діло. Але ти дивився так, як не дивились інші. І в твоїй голові я без тебе сумніша. Так хочеться заснути і прокинутись той день, коли мій телефон не чув про тебе пісень. Ти такий, як і усі. Я закохалася у погляд, що дивився так на всіх. Ти схожий на кохання, але насправді ти як всі. Ти такий, як і усі, ти такий, як і усі, ти такий, як і усі, не потрібен мені. Ти такий, як і усі, ти такий, як і усі, ти такий, як і усі. Ти такий, як і усі. Я закохалася у погляд, що дивився так на всіх. Ти схожий на кохання, але насправді ти як всі. Ти такий, як і усі, ти такий, як і усі, ти такий, як і усі, не потрібен мені. Ти такий, як і усі, ти такий, як і усі, ти такий.